Житель села Семенівки Бердичівського району Олександр Савчишин 2 роки тому невдало пірнув у річку. З того часу він прикутий до ліжка. Грошей на придбання візка у родині Савчишиних немає. На допомогу своєму землякові прийшов директор Житомирської юридичної компанії «Кодекс» Олександр Дмитрук. Інвалідний візок іноземного виробництва, який подарував благодійник, допоможе Олександру Савчишину пересуватися на своєму об'їзді та на сільській вулиці. Напередодні Дня інваліда отримуємо тобі таку річ, вона тобі буде в повсякденному житті дуже потрібна. Я ж кажу, будеш просто навіть в магазин їсти. Тут пів села буде кататися на цикл, тому що життя вперед йде, і хотілося б, щоб якось прожити його недаром. Дякую, звісно, що є люди, що переживають, є такі інструменти, якими можна працювати. Будемо пробувати, спасибо вам большое. Допомогу людям з особливими потребами Олександр Дмитрук надає повсякчас, а не лише напередодні Міжнародного дня інвалідів. Наш земляк Олександр Дмитрук постійно займається допомогою нашої територіальної громаді. Це не можна сказати, що це одноразова така допомога. Це вже на протязі багатьох років. Я працюю вже друге скликання, ми постійно працюємо з Дмитруком. Займається він не тільки допомогою нашій територіальній громаді, але й громаді нашого Бердичівського району. Таку ж травму рік тому отримав і 20-річний житель села Гардишівки Юрій П'явчук. Олександр Дмитрук також подарував хлопцеві візка. Чим зможемо, тим, як кажуть, допомагаємо. Дай Бог, щоб ви швидше стали на ноги. От в цей момент, поки ви якби майже менше рухаєтеся, просто от штуку, яку я привіз, от, це необичайний візочок, він просто якраз за такий даже дорог. От. Дуже велике спасибо. І будемо старатися, будемо підніматися, буде все хорошо. Я хочу подякувати, що дійсно, що в нас є такі люди, які поклуються сьогодні про таких людей з певними вадами і хочуть їм допомогти. Чужого болю не буває, переконаний Олександр Дмитрук, тому допомогу знедоленим землякам він надаватиме й надалі.